Мої шановання друзі, це програма про важливе. Мене звати Роман Комінярський. Передвиборча гонка набирає в Україні все більших обертів, швидкості і потужності. Будемо сьогодні говорити вчергове про політику. Політику всеукраїнського масштабу і в нас так, в регіоні, на Тернопільщині і, зокрема, в Тернополі. Сьогодні в нас в гостях Віктор Шумада, керівник Тернопільської територіальної організації партії «Європейська солідарність», за сумісництвом секретар Тернопільської міської ради і також депутат цієї ж таки ради. Мої вітання. Доброго дня. Доброго дня. Віктор Володимирович, у мене дуже логічне запитання. Ви в політиці 15 років, так? Це дуже вже багато. В місцевій політиці. Це 3/4 мого життя, так? Працювали на різних посадах. Працювали в ОДА, вже кілька років працюєте в міській раді. Дуже логічне запитання. Вам ото вже все це політична дійсність, політичне життя, політична діяльність не набридла? Дякую, цікаве досить питання, але окрім досвіду роботи в органах самоврядування чи на державній службі, я ще тривалий час працював в комерційному банку. Угу. В одному з найбільших банків України і сьогодні найбільшого банку Східної Європи. Тому десь я суміщав таку комерційну і політичну діяльність, там набрався досвіду і таких навиків, як ефективність, вміння управляти власним часом, приймати швидко ефективні рішення, а політика – це трошки інше. І в політичній діяльності тут чим довше працюєш, тим більше втягуєшся, набираєш азарту, тим більше ти хочеш зробити, перемогти, набрати більший відсоток. Для того, Лукашенко, я вже себе поза політикою не бачу. То ви вже так само чи ні? Я ще так не скажу. Все-таки я залишаю ще ту можливість, але насправді останні події показують, що, звичайно, можна піти з політики, чи зайнятися іншою діяльністю, перейти в комерційну діяльність, але ми бачимо, хто приходить. Приходять повні дилетанти, профани, люди, які на емоціях перемагають на виборах, але коли беруться за реалізацію практичних речей, в них нічого не виходить, в них все летить шкереберть. І це саме ми зараз бачимо в країні. Тому, в принципі, колись все рівно треба буде політичну діяльність залишати, але, напевне, треба, щоб прийшли професійні люди, можливо, нове покоління там українських політиків, місцевих політиків. Більше молоді буде, от зараз завдяки виборчим квотам жіночим з'явиться в радах ще більше жінок в місцевих радах. Угу. То є таке сподівання, що підросте нове покоління українських політиків і, звичайно, потрібно буде рано чи пізно йти. Але не йти, щоб поступитись профанам і дилетантам, які сьогодні поприходили до влади в Україні. Де було простіше і, можливо, прибутковіше працювати? В комерційних таких установах, в банках чи в політиці? Звичайно, що в комерційних структурах це більш є прибутково, тому що там вся діяльність, вона зводиться до отримання доходу, до заробляння. І чим більше ефективний менеджер заробляє для своєї установи, тим більший він отримує дохід. Але хочу сказати, що на сьогодні зарплати і в державній службі, і в органах місцевого самоврядування, вони наближуються, скажімо, десь до якихось ринкових середніх заробітних плат. Звичайно, ще топ-менеджери в державному управлінні не можуть отримувати таких зарплат, які отримують топ-менеджери в комерційних компаніях, але це вже такі доходи, які дозволяють працювати нормально, ефективно працювати, займатися цією діяльністю. Де було тоді, я так бачите, все одно в одне русло питання, ефективніше, можливо, результативніше працювати в ОДА чи в міській раді? У міській раді швидше є результат, швидше видно результат своєї праці. Угу. Тому що я, працюючи депутатом по округу, ти бачиш якусь конкретну проблему, працюєш, і ця проблема може бути вирішена там за один рік, за два роки. Тобто за короткий період. В обласній адміністрації зовсім інші функції, і там більш тривалий процес реалізації будь-якого завдання чи проблеми. Все-таки сьогодні органи місцевого самоврядування, вони мають більші і фінансові потужності, і швидше реагують, швидше приймають рішення, і, на мою думку, більш ефективно працюють. Напевне, саме тому на сьогодні, після місцевих виборів, в області будуть сформовані вже абсолютно всі нові громади. Область фактично буде поділена, територія області повністю покривається об'єднаними громадами, і, напевне, це є безальтернативний шлях, тому що ніхто швидше не вирішить на сьогодні місцевих проблем, ніж їх вирішить конкретна громада, на території якої є ці проблеми.
Тому все-таки швидше і ефективніше сьогодні працюють органи місцевого самоврядування. І амбіції якісь, можливо, свої вода важче реалізувати, бо це така собі як армія. Так, зверху прийшло. Прийшла вказівка, ти її повинен виконувати. А якраз в органах самоврядування може людина проявити креатив, застосувати якісь особисті зв'язки, контакти, залучити, реалізовувати різні проекти. Це все швидше можна робити в органах самоврядування. Завершується це вже п'ятиріччя вашої каденції, так? Психологи радять десь там на Новий рік чи на день народження підбивати підсумки проробленого за рік. Ви зараз підіб'єте так підсумки, можливо, за 5 років. Що вдалося найбільше зробити, що ще не вдалося зробити і хочеться ще втілити в життя? Я в попередній міській раді фактично обирався як перший номер виборчого списку, тобто не мав свого округу. І вирішив працювати, закріпити один з округів, де не було обрано жодного депутата. І, в принципі, для себе вважаю, що на цьому окрузі вдалося зробити надзвичайно багато для людей. І самий такий важливий і головний проєкт, який ми реалізовуємо, це зараз будівництво палацу спорту на проспекті Злуки. Це довготривалий проєкт, це великий проєкт. Він буде реалізовуватись декілька років, але вже є основа, закладений фундамент, скажімо, збудовано на рівні нульового поверху, тобто вже якісь господарські приміщення готові. В цьому році також очікуємо державного фінансування, бо це проєкт за місцеві кошти неможливо зробити, він великий. Достатньо. І я думаю, протягом 2-3 років місто отримає чудовий великий палац спорту з 3 тисячами глядацьких місць, де будуть різні види спорту, і силові, і де фітнес буде, і тренажерний зал. І це, звичайно, надзвичайно великий такий плюс для мешканців мікрорайону, оскільки досить близько, і діти зможуть займатися, ходити туди. Окрім цього, вдалося підтягнути досить інфраструктуру на самому виборчому окрузі. Це і збудовано поле штучним покриттям, де діти грають. Де ваш округ? Проспект Злуки. Це проспект Злуки, починаючи з першого, там по 25-й номер і частина вулиці Галицької. То це в нас поле штучним покриттям, це великий дитячий ігровий майданчик штучним покриттям. Є завдяки реалізації громадського бюджету спортивні тренажери, також окрема така локація встановлена. Ну і ремонт прибудинкових територій, проїздів, це, звичайно, все присутнє. Є ще роботи на одну каденцію, можна ще спокійно там працювати ще п'ятирічку. Ну, вважаю, що 5 років ще буде достатньо, щоб повністю навести такий благоустрій там і все зробити те, що хочуть мешканці, щоб було комфортним проживання. Віктор Володимирович, кажуть, от в бізнесі місця дружбі немає. В політиці так само чи ні? Бо, не знаю, ну там міська рада, депутати, таке середовище, мені здається, де одне одному десь, можливо, не довіряють, з таким острахом ставляться. За цих 5 років, зрозуміло, багато таких зустрічей, нових контактів, нових знайомих, друзів побільшало чи ні? Чи навпаки більше, мабуть, збільшилося ворогів? Друзів однозначно побільшало, бо чим більше коло спілкування, тим більше друзів з'являється. Але те, що в політиці немає місця дружбі, це однозначно. Ще класик сказав, що немає там вічних ворогів, вічних друзів, є вічні інтереси. І, напевне, так само є в політиці. І дивно, коли ти з колегою, там, депутатом, чи якщо брати політичну силу, певну фракцію, співпрацювали 5 років, десь спільно працювали над вирішенням одних тих самих проблем, але коли наближаються місцеві вибори, закривається десь така завіса, кожен, знаєте, ковдру в кожного, на себе тягне. І кожен починає працювати, тягнути ковдру на себе, витягувати десь якісь компромати, ще щось. І, на жаль, цей процес є в політиці, і, напевне, ну, має пройти ще там не одна п'ятирічка, поки п'ятирічна каденція, щоб перевчились десь місцеві, особливо колеги, місцеві депутати, ну, по-іншому працювати. На жаль, є така тенденція. І ще прикріше, тому що ми живемо фактично на території одного міста, ми один з одним постійно зустрічаємося. Місто малесеньке, так. Ці речі десь притаманні для великої політики, коли з'їжджаються там з різних міст люди. А, ну, на жаль, є таке і в нас в місті, там, коли може там одна фракція ініціювати там якесь звернення, яке буде
на шкоду лідеру політичної сили іншої фракції, навпаки, такі речі є. Є от якісь політичні сили зараз в міській раді, які балотуються, на яких табу вас, от з якими співпрацювати точно не будете? Приємно те, що в Тернополі на сьогодні в міській раді присутні всі патріотичні політичні сили. Тобто сказати, що є якісь антагоністи чи політичні сили, які там кардинально проти виступають України чи українських цінностей, таких немає. Але, на жаль, такі політичні сили можуть з'явитись в наступній міській раді. Тому тут важливо, надзвичайно важливо для тернополян, щоб вони подумали добре, кого обирають. Бо ми дії цих політичних сил бачимо вже сьогодні. То, яке ставлення до державності, яке ставлення до тих цінностей, які ми здобули. От зараз, скажімо, дуже дискусійне питання по втраті безвізу, і воно є актуальне. Коли наші європейські партнери поставили вимоги щодо того, що має бути законодавство і антикорупційна прокуратура створена, і певні є вимоги по конкурсу, по обранню керівництва цього органу, то ми бачимо, як окремі фракції Верховній Раді сьогодні ламають цю процедуру призначення, роблять керівництво антикорупційної прокуратури слабким, таким, яке може призначати президент діючий, а не конкурс відкритий, прозорий. І дії таких фракцій, вони можуть призвести до того, що наші європейські партнери зупинять безвіз. Я зараз вам процитую Зеленського. Я знаю, хто поширює цю інформацію про безвіз, так, про можливу втрату його. Мені відома ця політична партія, лідером якої є людина, яка досі вважає себе монархом України, господарем України, заявив Зеленський. Прокоментуйте такий коментар Зеленського. Звичайно, прокоментую. Зрозуміло, на кого він, так? Звичайно, зрозуміло, це на нашого лідера, на Петра Олексійовича Порошенка, але тут швидше зовсім інший акцент, інша проблема. Проблема в тому, що на сьогодні Петро Олексійович розуміє і вважає, що він не є президентом офіційним країни і її керівником. Він є лідером української опозиції. Але, на жаль, президент Зеленський вважає Порошенка до цієї пори президентом і ставиться до нього так, якби це його конкурент. І в цьому є десь психологічна певна проблема. Зеленський сприймає Порошенка як свого конкурента і сприймає його як президента. І він постійно про це говорить. Якщо ми подивимось там всю риторику Зеленського, воно все побудовано довкола проблеми Порошенка і довкола того, що хтось постійно заважає працювати новій команді. Команді, яка має монобільшість, яка сформувала свій пропрезидентський уряд або уряд Зеленського, бо це не уряд Шмигаля, це уряд Зеленського, яка має своє керівництво абсолютно Служби безпеки, прокуратури, силових всіх служб, і маючи таку повноту влади, все рівно цій команді постійно хтось заважає. Ну, в даному випадку вони кажуть, що заважає Порошенко, Європейська солідарність, хоча я не розумію, як ми можемо заважати правлячій партії, якої сконцентрована абсолютна влада в руках. А на сьогодні виникла нова загроза. Нова загроза для цієї влади, і те, що їм заважає, це органи місцевого самоврядування. Виявляється, зараз заважають, тому що вони стали самостійні, тому що вони внаслідок децентралізації отримали фінанси, вони не ходять до Зеленського там з протягнутими руками і просять: виділіть нам кошти, щоб ремонтувати дорогу або збудувати міст. І такі органи самоврядування також не влаштовують діючу владу, бо вони хочуть, щоб мери ходили на поклін і просили постійно. Ви мене зараз конкретно підводите до червоних зон, до карантинних обмежень. Це все, що було з Тернополем. Це ви вважаєте більше політичний тиск, чи все-таки десь турбота за громадян? Ну, я вам скажу відверто, уряд жодною дією своєю і президент Зеленський не показали турботи про тернополян. Жодною дією. В країні на початку року сформували величезний ковід-фонд, куди вилучили з різних галузей 60 мільярдів гривень. І ці кошти, логічно, на нашу думку, мали би бути скеровані для медичних закладів, на придбання захисних костюмів, масок, ШВЛів, на підготовку навчальних закладів до навчального року. Але ми бачимо, що уряд ці кошти без тендерів, більше 30 мільярдів гривень, витрачено на ремонт доріг. І по статистиці офіційній, в цьому році збудовано в два рази менше доріг, ніж два роки тому. Але ці дороги стали на 50% дорожчими. І навіть є рекорди, коли
там проведено найбільшу закупівлю там на декілька мільярдів гривень. Таких сум тендеру ніколи не відбувалось до цього. Угу. І ми просто бачимо, що замість того, щоб кошти, які в економіки забрали в різних галузей, в освіти, медицини, в українського кіно, українського книговидання, щоб ці кошти скерувати на те, щоб захистити людей від хвороби, людей, медиків, вчителів, то ці кошти скерували на ремонт доріг. І коли наближається зараз, от наблизилось 1 вересня, діти пішли до школи і виявилось, що держава для навчальних закладів не закупила нічого абсолютно. Це все кинули на плечі органів місцевого самоврядування. Mm-hmm. Від придбання там термометрів, якими міряти дітям мільйонів, температури. 7 мільйонів, якщо я не помиляюся, з місцевого бюджету на це пішло по школах. Звичайно, тому 6, що 6, уряд 7, не виділив жодних коштів. І на сьогодні ми навіть маємо випадки, коли звертаються до нас, як до політичної партії, оскільки ми, наш лідер від початку цієї коронавірусної інфекції, яка прийшла в Україну, закупили ми там більше 130 тисяч захисних костюмів, маски, ШВЛи, різноманітне обладнання, це все ввезли в Україну. То на сьогодні до нас звертаються, дайте костюмів. Якщо там ще у вас залишилось, і ми маємо там якийсь залишок, то ми передавали ще там 2 тижні тому в районну тернопільську лікарню і так далі. На сьогодні уряд нічого не зробив, жодних реальних кроків, щоб захистити людей від коронавірусної інфекції. І особливо людей в тих галузях, які найближче контактують з масою інших людей, тобто лікарі, вчителі, які в школах. І тому ми сьогодні не можемо сказати, що політику зробили з цього, що уряд в Тернополі ввів червоні зони, угу, там, чи тисне, чи місто опирається. Місто сьогодні робить все для того, щоб не впасти на коліна і щоб повністю не припинилась будь-яка ділова активність в місті. І сьогодні бізнес місцевий, сьогодні тернополяни, вони очікують допомоги від уряду, але ми отримуємо не допомогу, а ми отримуємо такі рамки, що поїзди в місті не зупиняються, що заклади не можуть працювати, і бізнес фактично вже стоїть на межі. Ще одного карантину жоден дрібний і середній бізнес не переживе. Ми сьогодні говоримо про те, що уряд має створити, по-перше, умови для того, щоб бізнес працював, має надати допомогу цьому бізнесу і має забезпечити всім необхідним медичні заклади. Оце буде найкраща допомога уряду. А з обмеженнями ми можемо тут і на місці розібратись спільно, тому що ми тут бачимо, що потрібно зупинити, що обмежити. Бо насправді те, що відбувається, це таке, знаєте, самодурство. Коли поїзди в Тернополі не зупиняються, їдуть в Львів, люди сходять потім в Львові, сідають ще і вертаються в Тернополь. Я зрозумів. Віктор Володимирович, ви розумієте, що це бастування, це ж і відповідальність і на ваш, і ваша, звичайно, так? Це не лише мер міста, на якому зараз, звичайно, більший акцент, бо ви і депутат, і ви це вирішуєте. Місто готове, дійсно, зараз, якщо такі ускладнення, що не по 3 тисячі тестів приходять, а не знаю, а 10 тисяч в день, до цього місто готове? Дивіться, відповідальність насправді і на міському голові, і на всіх депутатах міської ради, оскільки ми спільно приймали, тільки коли був введений перше це обмеження, перша червона зона, ми прийняли спільне рішення всі разом, депутати на сесії міської ради, і виразили свою позицію по цьому питанні. І ми побачили на практиці, що після цього уряд декілька разів міняв методику визначення червоних зон. І на сьогодні нарешті зробили те, про що ми зразу говорили. Тобто це і на спільно. Місцях, і так, це рішення ухвалюється спільно, а не просто в кабінеті в Києві математик сидить, рахує показники і каже, у вас червона зона. Тому однозначно це спільна відповідальність, і ми зробили все для того, щоб місто працювало, щоб місто могло жити. Тому що карантину довготривалого місто не може пережити. Ми на сьогодні вже втратили до кінця року близько 100 мільйонів гривень надходжень до місцевого бюджету. Ми сьогодні виділили біля 60 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусною інфекцією для забезпечення наших медичних закладів, для забезпечення закладів освіти. Це все фінансується з місцевого бюджету, і уряд не дав жодної гривні для того, щоб захистити тернополян. І фактично ми зараз доклали максимально зусиль, і зараз система охорони здоров'я досить за короткий час, вона адаптувалась до цієї хвороби. Але, звичайно, що допомога потрібна. А найбільше вражає і ображає, напевне, те, коли міністр охорони здоров'я зачитує, скільки в Україні, наскільки збільшилась кількість ШВЛів, і просто хочеться поставити питання, а ви що зробили для того, щоб ці ШВЛи були? Коли в
Тернополі перші ШВЛи почали завозити благодійники, меценати, спонсори, волонтери, коли міська рада почала їх купляти за місцеві кошти. І, власне, органи самоврядування кинув в цій ситуації уряд, лишились сам на сам, але навіть за цих умов ми підготувалися і на сьогодні надаємо ефективну допомогу. І найкращий показник – це, напевне, є якраз якість надання цієї допомоги. Ну, можна проаналізувати показники смертності в різних містах України, подивитись в Тернополі, дитяча, доросла смертність. Ну, ці речі свідчать про те, що в нас працюють фахові лікарі, які вміють надавати цю допомогу. Всім необхідним міська рада свої лікувальні заклади забезпечує і буде це продовжувати робити. Ви згадували про те, як ваша партія допомагає у боротьбі з коронавірусом. Я зараз поставлю вам питання, яке на вашій фейсбук-сторінці писали, десь, можливо, не конкуренти, а супротивники вашої політичної сили, так? Про проєкт «Будьте здорові» під вашим дописом. Себто такі партійні намети, які зараз можна побачити в центрі міста, де роздають медичні маски. Питання, після виборів медичні маски будуть роздаватися? Якщо буде в цьому потреба. Якщо буде в цьому потреба, ми їх не роздавали до того ніколи, бо не була в цьому потреба. Сьогодні ми бачимо, що є потреба в тому, щоб захистити тернополян. І тому, окрім агітаційної продукції, в наших наметах можна просто підійти і взяти медичну маску. Абсолютно безкоштовно. Ці маски відповідають всім стандартам, сертифіковані, безпечні. Ну, різні є ситуації, може людина бігти на роботу, там забула придбати, може підійти здати. І ці маски будуть поширюватись доки буде в них потреба. Така сама в нас ситуація, наприклад, була з продуктовими наборами. Якщо ви бачите чи пам'ятаєте, з початком коронавірусної інфекції благодійний фонд Петра Порошенка почали пакувати такі продуктові набори, коробки продуктові. І фактично тоді, коли найбільше цього потребували люди, коли був суворий карантин, наші волонтери, я особисто, наші діючі депутати міської ради, ми ці пакунки розвозили по оселях тернополян і робили це доти, доки не завершився карантин. Тому така сама буде ситуація і з медичними масками. Доки буде в них потреба, доти ми будемо допомагати роздавати їх. Мабуть, що буде моє останнє питання, бо дуже глобальне. Багато людей, коли голосували на президентських виборах, голосували, мені здається, моя особиста думка, не так за Зеленського, як проти Порошенка. Бо чоловік багато не обіцяв і багато не зробив. Прокоментуйте. Я потім ще запитаюся конкретніше про партію. Добре, дякую за це запитання. Дійсно, була така ситуація. Було протягом останніх 2 років президентської каденції Петра Порошенка. З екранів телебачення ми бачили суцільну інформаційну атаку по ньому. Ми знаємо, кому належать провідні інформаційні канали. Ми знаємо, кому належить найбільший інформаційний канал України, який має сьогодні найбільше покриття, який рейтинг транслював, найбільш рейтинговий, який транслював «Слугу народу». І з цих інформаційних каналів постійно розповідали про бабусю, яка стоїть в аптеці, не може купити ліків, про те, як зріс ціна на продуктовий набір, про те, як гинуть патріоти в Іловайських котлах, і нагнітався суцільний негатив. Хоча минуло більше року після президентських виборів, і я так деколи для цікавості включаю ці інформаційні канали, і я не чую проблеми, що взагалі не обговорюють продуктовий набір, а ми бачимо, що він зріс. Не обговорюють тарифи, які зросли. І була одна платіжка, стало 2 платіжки за газ. Не обговорюють того, що на Сході гинуть наші хлопці, а ми відводимо війська, ми відступаємо, ми здаємо свої позиції, здаємо інтереси. Не говорять сьогодні про те, що змінився раціон українських вояків. І коли вони їли по стандартах, харчувались по стандартах НАТО і одягались, то сьогодні їм дають кашу там і якийсь салат такий, знаєте, як давали в 80-х роках. І багато-багато іншого. Сьогодні скорочуються витрати на українське книговидання. Сьогодні переглядається законодавство по мові. І про ці речі телеканали не говорять. І я доходжу висновку, що це була спланована інформаційна атака, скоординована різними телевізійними каналами та їхніми власниками проти Петра Порошенка, напевне, тому що він для багатьох був незручним. І коли ця атака відбулась, коли задурманили голови людям через оцей фільм «Слуга народу»,
Люди повірили в гарну, цікаву картинку і, напевне, цими емоціями зробили свій вибір і обрали ту владу, яка сьогодні є в країні. Я справедливості ради мушу зауважити, що у Петра Олексійовича теж є кілька центральних телеканалів. Останнє моє запитання сьогодні дуже коротко. Чи задумувалося оцей за цей період півтора роки змінити політичну силу, яку зараз є? Канали з'явились Петра Олексійовича, і, зокрема, основний канал інформаційний з'явився вже тепер, коли він перебуває в опозиції. Щодо зміни політичної сили, скажу вам, що я стояв у витоків Європейської солідарності, блоку Петра Порошенка. Партійний квиток в мене там двоцифровий та з двома цифрами, тобто він виданий один із перших. І наміру такого я не маю. У нас сучасна прогресивна політична сила, яка відстоює національні інтереси України. І міняти цієї політичної сили я просто не маю, ну, на кого немає іншої, яка би так відстоювала українські інтереси. Тверда відповідь – ні, разом до перемоги. Я вас почув. Дякую вам за розмову. Дякую. Віктор Шумада, керівник Тернопільської територіальної організації партії «Європейська солідарність», секретар Тернопільської міської ради, діючий ще поки що депутат Тернопільської міської ради, був нашим гостем сьогодні. Дякую за увагу, до зустрічі. Дякую.